Добрий вечір. В етері телеканалу АТР Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найцікавіші питання для Криму, України і Всесвіту. І запрошуємо найцікавіших співрозмовників, яких мені особисто приємно і цікаво чути. І сподіваюся, що вам так само. Але сьогодні буде не зовсім звичайний прайм через те, що він був записаний вчора і мав вийти вчора, але через певні там технічні проблеми це зробити не вдалося. Але це інтерв'ю моє, я скажу згодом з ким, воно дуже змістовне, дуже цікаве. І нічого страшного немає в тому, що воно вийшло сьогодні, хоча ми там говоримо про візит Макрона, Шольца, тощо, як його Драгі, італійця, і до них додався, ми сьогодні дізналися, президент Румунії, до речі, етнічний німець, така країна цікава Румунія, почитайте. Ось там про це все... Цього ще вчора всього не було, але в принципі все, про що ми говорили вчора і що зараз ви побачите, це дуже важливо з точки зору усвідомлення того міжнародного становища, в якому ми зараз знаходимося, і про підтримку, і про ставлення, і про тверезість, і про, я маю на увазі західного світу, яку ми сьогодні вже на власні очі ми бачимо, що вже сьогодні інша риторика в європейських лідерів, коли вони на власні очі бачать те, що ми, на жаль, бачили всі ці більше вже ніж 100 днів. До речі, сьогодні їду... Бачу такий екран великий, і на ньому напис «113-й день війни». Але я думаю, напевно, знаєте, тому що хтось досі вважає, що це лише 113-й день війни. Ось через це війна і триває вже 8 років, і зараз знаходиться в своїй такій, в стадії жахливої, в жахливій стадії. Бо, знаєте, завжди важко переживати те, на що ти не чекав. Ми з вами чекали, звісно. Наша аудиторія, вона така дуже специфічна в АТР. І, до речі, нас дивляться в різних країнах світу. І не лише в тимчасово окупованому нашому рідному Криму. І в Україні в різних країнах. І ми це знаємо. Але для багатьох, дійсно, це лише 113-й день війни. Хоча в цьому є така дуже велика сенсова помилка. І це теж важливо усвідомлювати, що ця війна, вона не почалася 113 днів тому і не закінчиться через 113 днів. Ось так я скажу. І я скажу, хто мій співрозмовник, це Андрій Веселовський, людина з великим дипломатичним досвідом. Він колись був там послом в декількох країнах цікавих і був послом в Європейському Союзі. Тобто ця тема євроінтеграції, яку сьогодні обговорювали 100%, Шольц, Макрон, Драгі і президент Румунії із Зеленським, вона йому дуже близька, і про це ми теж поговоримо. Але єдине, що хочу сказати, що це інтерв'ю почнеться з другого питання, бо перше питання ось там і були технічні складнощі, через які це не вийшло вчора. На перше питання я можу сам відповісти трохи. Я запитав у пана Андрія, шановного, що він думає про ці чутки про нібито кому Путіна, яка все ніяк не стане крапкою. Так? Вже жарти почалися з цього приводу, бо вже це і не смішно, це такий не смішний жарт. І це не жарт, на мою думку, і у відповіді пан Андрій погодився, в принципі, там загалом зі мною, що це якась така активний захід, спрямований на те, щоб західне суспільство, там лідери, інші перебували в такому стані, що це суто ФСБшна, така КДБшна така штука, що типу не чіпайте нашого щура, він сам здохне. Ні, сам не здохне. І це
знаєте, як то кажуть, прикинутися ветош'ю йому не вдасться. І всі ми знаємо, що, на жаль, він живий, він керує своєю терористичною армією, яка вбиває українців кожен день, щодня. Тому ми не віримо, ми тверезі люди, телеканал АТР для тверезих, телеканал для тверезих, я б, знаєте, навіть таке неформальне гасло тут вжив. Ну а все інше ви подивіться просто зараз в інтерв'ю з Андрієм Веселовським, відомим українським дипломатом. Я бажаю вам приємного перегляду. Наступний у нас клієнт Російського Рейху – це Дмитрій Медведєв, людина, яка відмовила Україні в праві на існування, тобто сказала, що ось ленд-ліз, якийсь там Сполучені Штати влаштовують з там розстрочкою платежів через 2 роки. А хто сказав взагалі, що Україна за 2 роки існуватиме? Тобто, а що значить цей вислов? Як його, ну його вже прокоментували наша влада, але як ви його прокоментуєте? Що це таке? Що там вживають? Я знову почну з відомої приказки, що святе місце не буває порожнім. Півроку тому, трошки менше, 2 місяці тому, помер Жириновський. Його місце хтось хотів зайняти, і першим на нього скочив Медведєв, тим більше з його колишніми титулами прем'єра і президента. Йому поступилися суперники. І ось він тепер, цей громадянин, якого колись на Заході вважали реформатором і лібералом, якого мало не обіймав Обама, в той час, як він говорив Путін, то це не хороша людина, а от Медведєв, оце звірка, він зробить Росію інакшою. І оця людина, яка продається, ну, кажуть, за півлітра, ну, можливо, за більше, за дачі, за умови, І ця людина виголошує весь час все гірше і гірші нісенітниці. Йому це байдуже, все, що він виголошує. За те, що він виголошує, що б це не було, його отримують на його місці і йому надають екран. А це, мабуть, те, що ця людина і хоче, і любить. Це саме робив Жириновський. Він робив весь час скандал, він весь час говорив речі на грані фола, і за це весь час перебував в телевізорі. Ну, що ж, маємо наступника. Колись він був наступником Путіна, тепер він наступник Жириновського. Хороший підйом по лестниці. Слушна думка. Насправді, я про це не думав, але так я бачу, виглядає це саме так. Ну, йому конкуренцію намагається створити, скласти цей спікер так званої Держдуми, який там каже, що всіх треба стріляти, вішати, смертна кара, все таке, фашисти. Ну, я думаю, що, в принципі, Медведєв, ви маєте рацію, він дійсно зайняв нішу Жириновського, напевно, давно мріяв, якось там підбирався до неї, ось і, зрештою, підібрався. Але Бог з ними. А от про що, давайте так, загалом запитаю, про що це свідчить? Така риторика, ну, я не пам'ятаю такої риторики там на адресу інших країн, навіть за часи Савка. Ну, ви трохи старше за мене, я молодший, але теж я пам'ятаю політінформації, пам'ятаю там з'їзди партії, пам'ятаю там заяви, там Брежнєв, там Андропов, Черненко, ну, про Горбачова вже не буду. Я щось не чув такої риторики взагалі. Ну, може, вона була за Хрущова, але я вже не пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, чи це взагалі з дипломатичної, політичної точки зору це більш-менш там в якихось рамках знаходиться, чи це вже, ну так, ну м'яко кажучи, дивує західних партнерів, що вони не знають, що з цим робити? Все нове – це добре забути старе. Така риторика, а я її вивчав, належала Сталіну і його пропагандистам. І вона використовувалася широко, особливо в кінці 40-х, на початку 50-х років, по відношенню, зокрема, до Югославії. Ось що тоді тільки не говорили про кліку Тіта Ранковича, собак, брехунів, підлабузників, зрадників і так далі, і так далі. Це одна історія. Друга історія, через 10-15 років цю ж саму
риторику використовували в Китаї. В Китаї її використовували на адресу Радянського Союзу аж до 60, десь до початку 70-х років, і на адресу Сполучених Штатів Америки. Теж там весь час собаки вживалися, і інші тварини нехороші, гадюки і так далі. І порівнювалися і лідери, і самі держави з усім тим найгіршим, що тільки існує у світі. Причому інколи виходило навіть за рамки пристойності. Отже, взята стара шафа, колись були модні короткі спідниці, потім стали довгі, а тепер треба оновити гардероб. Значить, давайте знову повернемось до коротких, давайте повернемось до лайки, давайте повернемось до брудних слів. Чому зараз? І чому на це пішов навіть такий відомий і загалом то заслужений дипломат, нібито як Сергій Лавров та інші? Тому що ситуація погана. Коли Зевс, ти сердишся, отже ти не правий. Ще одна відома Максима. Сталося так, що звужується оце кільце тиску світового проти Російської Федерації. Ну, дивіться, вчора в інтерв'ю російському агентству президент Казахстану Токаєв на пряме питання, чи ви будете підтримувати санкції проти Росії, говорить напряму, ну санкції є санкції, їх треба виконувати. Тобто Казахстан буде виконувати санкції, які запровадив Захід на чолі з Сполученими Штатами Америки проти Російської Федерації. Поза межами санкцій ми, звичайно, каже, будемо торгувати і так далі. І так далі. Що робить Китай? Китай не допомагає Російській Федерації. Він не лає її, він не засуджує її, він в ООН відповідним чином підігрує трішки, але він не допомагає. Та ж сама Індія, яка вважалася вже купленим на 100 років вперед партнером Російської Федерації, де вона зараз? Вона з усіх військових контрактів раз за разом перестрибує все далі і далі на Захід. І відмовляється від російських або їх консервує. Таким чином, весь цей світ, на який розраховувала Росія, він відвернувся, само собою. Далі Європейський Союз весь єдиний. Хтось думає трошки лівіше, хтось трішки правіше, але коли доходить до питання, наприклад, засудження Російської Федерації, подивіться, що робиться в Європейському парламенті. Із 700 душ 600 з копійками голосують за дуже жорсткі резолюції проти Російської Федерації. Ну і там 20 знаходиться таких, які голосують проти. І це ми бачимо в усіх сферах. Ми бачимо, як з органів ООН раз за разом, одним за одним виписують Росію. Виписали її з економічної і соціальної ради, вона не виграла вибори. Виписали її з комітету з прав людини і так далі. І багато чого іншого. Дивіться, що робиться в спорті. Дивіться, що робиться в культурі. Дивіться, що робиться в випуску елементарних побутових приладів Російської Федерації. Вони не можуть це робити, бо немає не тільки чіпів, а якихось прокладок гумових, які в Росії не роблять. Якихось дурних дрібниць, які, в принципі, ця велика держава, яка нібито готувалася до протистояння з усім світом, виявляється король голий. І тому риторика, тому все більше брехні, тому все більше, вибачте за вираз, слини випадає з брудними словами. Ну, який автор, така його риторика. Скажіть, будь ласка, тоді, так виглядає, ваша думка дуже оптимістичною, але є там певні але, і я про них зараз запитаю. Я таку аналогію вигадав, вона грає, правда, лише російською мовою, звучить вона так. И Макрон, Черчилль, тоже как и Макрон, проводил много времени с трубкой в руках, но есть разница, так? І Черчилль тримав люльку в руках і насолоджувався табаком, під якесь там спиртне, а Макрон не випускає слухавку з рук, телефонує Путіну, і так він йому зателефонувався, перетелефонувався,
не знаю, як правильніше сказати, що у нього з вуст не сходить слово «мир», домовленості, мир, поступки. І ось остання новина, він приїхав, Еммануель Макрон, напевно, він так тренується перед тим, як приїхати до Києва, і він виступав там, здається, перед військовими французькими на Східній Європі, і він сказав, що в Румунії, і він сказав, що так чи інакше Володимиру Зеленському доведеться домовлятися з Росією, він сказав. Але ось люди, коли таке кажуть, вони якби не чекають на додаткові запитання, а про що домовлятися, а з ким конкретно домовлятися, а як можна домовлятися з країною, яка порушує всі домовленості, яка вбиває там тисячами мирних мешканців, яка поводиться як терорист, тощо. Тобто питань таких, ну, не лише моральних, ну і моральних так само, дуже багато. Через що така риторика Макрона? І насправді вона заважає допомозі Україні з боку інших країн, з боку Франції? Чи це така риторика, а насправді Макрон наш? Пане Айдаре, я недавно, так сталося, послухав записи телефонних розмов Черчилля з президентом Рузвельтом в 40-му році. Коли він просив про надання ленд-лізу, ну тоді ще не називалося так, коли він просив про надання зброї, і, зокрема, корабельної і так далі. Ви знаєте, було настільки боляче, до серця доходило слухати ці розмови, тому що говорив Черчилль, якого ми уявляємо чудово, як він виглядає з його трубкою, з його палицею, от цією, з капелюхом таким знаменитим, сигара. Це було моління, це було стогнання на колінах. Це було Mr. President, please, Mr. President. Це був плач. І це тривало багато хвилин. Тобто була така ситуація, коли Британія була на межі загибелі, і прем'єр-міністр Черчилль плакав перед Рузвельтом, який час від часу казав, ну, ми, звичайно, зробимо все, що можемо, але ви розумієте, дуже складно, тут атмосфера і так далі. Тобто, не все так просто. Щодо Макрона. Макрон веде розмови про мир і про необхідність домовленостей особливо останні 2 тижні. І це не випадково, тому що у нього 2 дні тому були вибори, парламентські вибори. Значна частина французьких виборців має, якщо не лівацькі, то такі, знаєте, трошки поверхові погляди на те, що відбувається в світі, плюс антиамериканські налаштовані. І, до речі, це видно по результатах виборів. Партія Макрона виграла у блоку лівих сил якісь там пару сотих відсотків. А Макрон говорив про мир, тому що ці ліваки говорили про мир. Макрон намагався перетягнути порядок денний ліваків в питанні України на свою користь. А чи вдалося йому чи ні, ну, за результатами бачимо, що не дуже вдалося, але він в всякому разі грав на цю тему. І, можливо, за інерцією він продовжує це говорити. Тепер щодо його слів про те, що доведеться домовлятися Зеленському з Путіним. Ну, Зеленський сам каже, що мені треба домовлятися з Путіним. Тобто протиріччя нібито й немає. А Макрон таким чином дає зрозуміти своїй аудиторії, говорить же він не для нас. Він говорить для Франції, він говорить для Європи. Що все одно, так чи інакше, ця ситуація не може закінчитися поразкою Росії, розгромом Росії, роздробленням Росії і так далі. Вона закінчиться якимось балансуванням новим, якимось Мінськом-3. Чому? Тому що в Європі найбільше чого бояться – це розгрому і розвалу Російської Федерації. Цей монстр на 9 годинних поясів не може
розвалитися мирно, спокійно, нормально. Це буде колосальна біда і безлад, тому що центрів прийняття влади історично в Російській Федерації, на території Росії, був фактично один. Все сходилося в царя. Чи це буде, ну зараз трішки там Санкт-Петербург набув якоїсь ваги, але все одно. Значить, Москва втрачає владу, ну, умовно скажімо так, зникає Путін, зникає там його найближче оточення, тому що якісь там починаються рухи. А далі кожен регіон залишається сам по собі. Немає інших державних умовно утворень. Згадайте, зникла Австро-Угорська імперія. На її місці з'явилися суверенні держави і досить швидко. Чому? Тому що вони там були. Була Польща, було королівство Хорватія ще колись давно, було королівство Румунії, була Угорщина окремо і так далі. Тобто склеєна з шматків, як тоді казали, клаптикова імперія розділилася і клаптики відродилися. В Російській Федерації в теперішній клаптиків то тільки два, можна сказати – Татарстан і Чечня. А все інше ніколи не мало твердої, чіткої державності, і тому розвал Російської імперії, теперішньої, буде страшним явищем. І цього бояться в Європі. Тим більше, що уявляють, що Далекий Схід зразу стане в чиїхось інтересах. І, можливо, реалізувати ці інтереси буде досить легко. Таким чином, просувається ідея про те, що все одно треба домовлятися. Проти цієї ідеї Україна ніколи не заперечувала, тільки хоче домовлятися і намагатиметься домовлятися на кордонах 1991 року. Але ми ж всі розуміємо, що це протиріччя, воно просто, ну як сказати, воно протиречить самої ідеї домовленості, бо які домовленості з Путіним, який не визнає Україну існування, який вирішує кінцеве українське питання. Ну, тобто, знаєте, як, ну, наприклад, Гітлер казав, я хочу, щоб жодного єврея на землі не існувало. І такий світ. А давайте домовимося десь посередині чого? Посередині одного конкретного єврейського мальчика, там, посередині єврейського суспільства, посередині майданика, посередині Дахау, посередині чого можна домовитися з людиною, яка не поважає кордони України. Ну, до речі, інших країн так само. Ми ж чули нещодавно його там цю річугу про Петра І, тощо. Так? Тобто, ну як домовлятися? Я просто ось, я може тупий, може фантазія в мене не працює. Але я не можу собі уявити, тобто ви мирні голубі миру, а ви не забули в Путіна спитати, чи він хоче з вами, чи з кимось взагалі домовлятися, чи він хоче просто йти військовим шляхом, вбиваючи всіх навколо, і диктувати свої умови, шантажувати голодом, шантажувати там енергетикою, шантажувати газом, шантажувати будь-чим. Тобто, є суб'єкт для домовленості там з того боку? Я дуже великий сумнів маю щодо цього. Пане Айдаре, у нас немає іншого глобуса. Глобус у нас цей, який є. Тому домовлятися з тим, що зараз існує на території Російської Федерації, або що буде існувати через якийсь період часу, коли ми зробимо свою справу якісно, військову справу, нам доведеться. Але домовлятися же ми будемо вже в новій якості. Якщо нас, я хочу постукати по всьому дереву, яке тільки є навколо, якщо нас через 1,5 тижня приймуть в кандидати в Європейський Союз, ми будемо в іншій якості. Якщо на саміті НАТО, а до цього йде, буде прийнято рішення про те, що нам надається спеціальна військова і технічна допомога колосальних масштабів, і оцінка України, і ролі України в Європі, в НАТО буде суттєво змінена, то це ми будемо вже в іншій якості. А якщо нам вдасться відбити ворога
я майже 23 лютого, це найменше, про що можна говорити, то це означатиме зовсім іншу психологічну і смислову якість. Ніхто в світі, крім нас в Україні, не вірив, що розпочавши широкомасштабну, повномасштабну агресію з усіх боків, Російська Федерація не зможе нічого зробити з Україною за 3 з лишком місяці. Ніхто в це не вірив. А це сталося. Отже, якщо ми укладатимемо нову угоду з цими агресорами і з цими негідниками вже на новому фронті, то ми будемо її укладати з іншою якістю. Не з якістю жертви, а з якістю переможця. Тому ця домовленість умовна, яка б вона не була, вимагатиме від Російської Федерації, яка продовжуватиме перебувати під санкціями, не забуваємо, і послаблюватиметься з кожним днем, ця нова якість змусить Російську Федерацію зализувати рани багато років, якщо вона залишиться такою. Я не виключаю, що ця нова якість примусить в Російській Федерації багатьох задуматися над тим, що відбувається. І почнуться зміни в Російській Федерації. Я не ідеалізую. Ні. Ліберальної Російської Федерації ні за 3, ні за 5 років не буде. Але процес гниття і послаблення значно пришвидшиться. І тут наш шанс. Вони будуть далі послаблюватися і загнивати, а ми отримуємо шанс підніматися і зміцнюватися. Для цього треба позбутися тих звичок, які ми, на жаль, набули за попередні 30 років, і, зокрема, і перед самою війною виявляли немудре ставлення і до співробітництва із Сполученими Штатами та Європейським Союзом, і до їх попереджень, і так далі, і так далі. Не буду деталізувати, ми все це знаємо. Отже, якщо ми цих дурних звичок позбудемося, якщо ми дійсно почнемо реалізовувати європейський вибір, а не імітувати його, то дивися, пройде 3-5 років, і ми будемо в значно кращій якості, поруч з Росією, яка буде в значно гіршій якості. А глобус, вибачайте, такий Бог нам глобус дав. Іншого не буде. Так, трохи не пощастило з глобусом, правда кажучи, нам. Але я хочу, ви зуважили там про саміти ЄС і НАТО. Я хочу ваш прогноз. Ви ж дивитеся риторику, дивитеся, що кажуть, які візити планують там. Шольц, Макрон і Драгі, італієць, хочуть там перед днем голосування проїхати до Києва. Хтось підтверджує, хтось ні, але, в принципі, тенденція зрозуміла. Ви думаєте, що попри там якісь там заперечення деяких країн, там звучали назви Нідерландів, Данії, Угорщина вже просто задовбало, якщо чесно, але вони ніби там притихло трохи. Який результат буде на саміті ЄС? Тут, напевно, можна і коротко. А ось про саміт НАТО я попрошу подробніше, бо це фраза американського міністра оборони про те, що Україні буде надана вся необхідна зброя. Це потребує розшифрування, це потребує таких пояснень, перекладу, якщо хочете, з дипломатичної мови на мову, на мову дій. Прошу. Про саміт Європейського Союзу у мене таке враження, що ми отримуємо статус кандидата, так само, як і Молдова. В рішенні, яке буде ухвалено, буде також вміщено ряд рекомендацій чи то умов, як хто хоче їх називати, які зроблять цей статус кандидата операбельним. Тобто він буде на папері, він є, і він починає діяти з виконанням цих умов. Умови ми не будемо зараз на цьому деталізувати. Йдеться про боротьбу проти корупції, йдеться про судову реформу, яку треба докінчувати, йдеться про
укладення ряду угод, від ратифікації яких ми утримуємося, там Стамбульська конвенція як найбільш яскравий приклад, але є ще інше. І далі все залежатиме повністю від нашої сторони. Тобто все те, що буде перелічено, можна здійснити за рік-два, і статус кандидата набуває повноцінності. Що це означає повноцінності? Розпочинаються переговори передвступні. Тобто статус кандидата вимагає передачі Україні списку робіт, вчинків, дій, які треба зробити, щоб вже стати членом. Це називається розділи підготовчі. Їх таких розділів 35, вони в різних сферах соціальних і економічних і правових. І кожна з країн, яка є кандидатом, виконує їх. І коли вони всі виконані, тоді країна набуває членства. Так ось, в мене враження, що відкриття, початок переговорів по розділах конкретно, що треба зробити і як це треба зробити, розпочнеться після того, як будуть ці передумови виконані. Тобто це дуже непогано було би в нашій ситуації, коли за нами багато боргів. І те, що я сказав, я хотів би це повторити. 30 років ми займалися тим, що сиділи на гойдалці і туди-сюди гралися в пісочок. Щодо саміту НАТО, тут складніше, тому що зараз однією з неприкритих вимог Російської Федерації до Західного світу було неприйом України в НАТО. І зараз, коли війна, і зараз, коли ми в складній ситуації, багато країн НАТО були би не підтримали би будь-яке наше наближення до членства. Тому з цих міркувань, щоб не псувати координацію країн НАТО, нам жодного додаткового статусу надавати не будуть. Але це не змінює головного. Дивіться, що відбувається зараз. Ми практично переозброюємося в ході війни. У нас і калібри з'являються натовські, у нас і технології з'являються натовські, і головне, у нас спосіб ведення бойових дій з'явився натівський. Тому що якби ми, маючи 4 чи 3-кратно, як сказати, поступаючись в 3 чи в 4 рази Російській Федерації і в військах, і особливо в важкому озброєнні, якби ми воювали так само, як вони, тобто по-радянськи, то ми б давно вже були розбиті. Ми воюємо наполовину по-натовськи. Тепер до цього додається зброя, поступово вона йде. І це допомагає нам ставати країною як НАТО, в лапках, не будучи офіційним членом НАТО. А офіційне членство, якби, от, наприклад, зараз Туреччина не помизилася, то Фінляндія здобула би це офіційне членство за 2 місяці. Нема проблем. Так само їх не буде і в Україні, коли ми відіб'ємо ворога, коли ми відіб'ємо агресора. Щодо того, що нам нададуть, нам дійсно все нададуть. Питання в тому, що Західний світ загалом тут достатньо ощадливий. Там не виробляють, як в Росії, танки, тому що це сказав Владимир Ілліч Ленін або Володимир Владимирович Путін. От він сказав, виробляйте танки. І вони виробляють. От у них цих танків там 20 тисяч, умовно. Для чого ці 20 тисяч танків? Нікому не відомо. І вони стоять і гниють поступово, і виробляють нові танки. В країнах НАТО, в західних країнах виробляють стільки, скільки треба. Тому що громадяни весь час питають, чому ви бюджет розпилюєте на танки, гармати і все таке інше. Тобто дати зброю вони нам можуть. Вони повинні її зібрати, щоб себе не послабити, бо інакше зразу з'являється критика. А що ж це ми голі? Завтра дурна Росія нападе на нас, а ми залишимось без зброї. Це перше. Друге, вони повинні нам дати таку зброю, яку можна достатньо швидко перевести, перенавчити наших
військовослужбовців, і до якої є у них достатня кількість боєприпасів, і ми її почнемо використовувати, і вона достатньо ефективна. Тобто тут є багато елементів, які тільки на перший погляд здається, що от у них там склади величезні, за Рамштайном прямо стоять, і тут же літаки. Зразу завантажили і поїхали. Ні, воно не так, воно складно, і воно, ми бачимо все одно, що воно робиться. І якщо хто би сказав 3 місяці тому, що у нас будуть САУ Сезар французькі, і не одна, а десяток і буде ще скоро, і вони будуть бити на 40 кілометрів, і від них плакатимуть русські бойці, точніше їхні мами. А вони, по-моєму, і мами у них не плачуть вже за своїми дітьми. Таке наслухаєшся, просто жаль. Просто жаль, що це за тварини такі. То ніхто б не повірив в світі. І якщо б нам сказали, що буде у нас Хімарс, якщо б сказали, що Данія буде нам постачати протикорабельні ракети, а хто б повірив? А вже є. Вже воно тут. Дивіться, скоро літаки підуть. Ну ось да, літаки – це буде така, знаєте, перехід в нову якість. Ну, якщо голова Пентагону сказав, що все буде, то літаки – це обов'язкова опція, бо без літаків воювати, ну, важкувато просто. Хоча ПВО вже працюють, наприклад, краще, ніж там місяць тому. Це треба відмітити. Так, дати належне. З літаками проблема, тому що літаки завжди вимагають дуже великого забезпечення. Аеродромне забезпечення, потім інформаційне забезпечення і технічне обслуговування. Це дуже складна штука. Тому давати літаки в останню чергу. Ми, власне, зараз якось так більш-менш, якщо ППО буде далі посилюватися, ми якось справимося. Пишуть і в Росії, і пишуть і у нас оглядачі, що русські самоліти не дуже вже залітають. Так само, як русські кораблі, вони знають, який курс можна отримати. Пане Андрію, хотів, ви про Китай трохи згадали, здається. Ось свіжа новина просто, так? Сі Цзіньпінь та Путін, сьогоднішні новини, обговорили війну Росії проти України. Президент Китаю Сі Цзіньпін сказав президенту Росії Володимиру Путіну під час телефонної розмови, що всі сторони мають працювати над врегулюванням кризи в лапках в Україні відповідальним чином. Про це повідомляє китайська державна телекомпанія CCTV. Зазначається, що в розмові Сі Цзіньпін підтвердив готовність Китаю допомогти врегулювати ситуацію. Він нам далі каже про співпрацю, розвиток торгівлі, тощо. Згадав про Тайвань, звісно, але нічого конкретного, ось я з тексту фактично я все вам пересказав. Що, на ваш погляд, означає ця розмова? В принципі, як ви думаєте, китайців Путін поставив, якби він повідомив китайців про те, що він хоче напасти? Тобто це було неочікувано для Китаю чи очікуваною подією на напад на Україну? Це перша частина запитання. І друга частина запитання. Чи все ж таки Китай не буде, чи все ж таки Китай може почати якусь військову допомогу, там танки, літаки, я не знаю, гроші, що завгодно, що може бути там, скажімо так, гібридним обходом санкцій, до яких Китай не приєднався, так? Але вони все одно над ним висять певним чином. Є дуже хороший показовий приклад. Десь тиждень тому російські літаки хотіли відправити туристів в Китай. Китай сказав, що літаки, якщо залетять оці ваші, то вони тут приземляться і далі нікуди не полетять. Майте на увазі. Це ті літаки, які знаходяться під санкціями Європейського Союзу. Вони були в лізингу, ви мали їх віддати і заплатити за це гроші. Ви цього не зробили, їх поставили під арешт, і тому, вибачайте, майте це на увазі. Значить, цей приклад показує, що всі санкції, які Захід наклав на Російську Федерацію, в тому числі технологічні, а це найголовніше, вони для Китаю чинні. А онучі вони могли би поставляти цьому самому Путіну
бо вони не під санкціями. Все інше, все, що складніше, навряд. Тепер щодо кризи і так далі. Оптична мова, якою користується на Китай, вона цілком зрозуміла. Як ми вже говорили, іншого глобусу немає. Китай величезний, Росія величезний сусід. Китай користується теперішньою військовою ситуацією і складністями в Росії, тому що купує у неї дешевше, зі значними скидками, нафту і газ. Китай буде використовувати цю ситуацію для того, щоб посилити свої позиції перед Росією в усіх сферах. І таким чином Китай буде мирно, а не, як товариш Путін, завойовувати російську економіку, робити її все більш залежною від своїх потреб, від своїх інтересів. Чи знав Сі Цзіньпін про напад Росії заздалегідь? Безперечно, він отримав розвідувальну інформацію. Якщо вже відкритим текстом американці про все і англійці писали, якщо були супутникові дані, а у китайців теж супутники висять, в тому числі над Російською Федерацією, то, звичайно, Сі Цзіньпіну це доповідали, і він це все бачив. Ну, а Путін особисто Путін йому казав, він же там був на відкритті Олімпійських ігор. Є про це багато чуток. Ми ніколи про це не дізнаємось, тому що Сі не та людина, яка про це скаже, а Путін не та людина, яка говорить правду. І таким чином, чи сказав, чи не сказав, це не мало значення, тому що китайські аналітики розуміли, що насувається агресія. Чого не знали китайські аналітики і в що вони не могли повірити. І це я з багатьох джерел вже, так би мовити, бачив. Це те, що Путін зважиться на широкомасштабну агресію. Вони думали, що вони розраховували, що це накопичення ведеться для того, щоб відволікти від напряму головного удару, чи це буде північ, чи це буде схід, чи південь. А те, що він піде таким широким фронтом, по всьому периметру, вони собі уявляти не могли. Тому що вони, даруйте це за цей вислів, вони трошки примітивно прямолінійні люди. Вони розуміють, що з військової точки зору це безглуздо. Путін, якого, очевидно, навчав Віктор Медведчук, ніхто інший, чомусь вірив, що дійсно прийдуть з хлібом сіллю і з триколорами зустрічати. Що всі ці бандиці, всі кадировці і так далі, що все це барахло, що воно зразу опиниться в молочних річках, кисельних берегах. А вийшло, що хоч на півдні, хоч на півночі, хоч на сході, всюди шалений опір, в якому й захлинулася агресія. Китайські стратеги не могли повірити, що таке необдумане, необґрунтоване військовою силою рішення може бути прийнято. І тому ми знаємо, що перші десь днів 10 між Москвою і Пекіном була повна мовчанка. Китайці дивувалися, перші 3 дні весь світ говорив, що ось зараз Україна розвалиться, завалиться і так далі. І потім далі раптом ні, не так. Не вона завалюється. Буча горить, але ворог не рухається. І то, я ж кажу, ці перші 10 днів це була повна прострація в Пекіні, як він на таке рішився. Що він вибачте, не хочу нехороше слово говорити. Вони були вкрай розчаровані. Ну, добре, якщо так, якщо ви маєте рацію, бо це був би поганий сценарій для всього світу, якби Китай там відкрив другий фронт, як колись там Японія та відкрила під час війни в Європі, відкрила другий фронт проти Сполучених Штатів. Я так розумію, ви не вірите в це. Нема дурних. Нема дурних. Добре, є дурні, але вони зосереджені приблизно на зрозумілій території. Я хочу сьогоднішню теж заяву, щоб ви прокоментували. Представниця Білого дому заявила, що вони не проти Сполучені Штати такого союзу, військового союзу
між Україною, Польщею, Великою Британією, країнами Балтії. Хтось згадує навіть Фінляндію ще північніше, а хтось згадує ще і Румунію, включно може бути і з Болгарією. Як ви думаєте, ну я не питаю, чи це заміна НАТО. Ні, це дійсно не заміна, і ніхто не скасовує шлях до НАТО, бо він у нас в Конституції, по-перше, та й просто це здоровий глузд. Але якщо Штати кажуть, що не проти, тобто це зелене світло, в принципі. Чи може дійсно скластися такий потужний союз, ну враховуючи, що з Польщею дуже класні стосунки, там з Балтією теж вони підтримують нас там на найвищий відсоток від бюджету, там Естонії, наприклад, да? Ну і Британії тут немає що сказати. Яким чином може він запрацювати, цей союз, на вашу думку? Такого не було ж. Тобто це ж показник того, що НАТО ну, достатньо повільна машина така, а може можна створити більш такий швидкий, ефективний механізм міжнародний? Можливо, я, ну, як сказати, це здогад. У мене враження, що американці вирішили трішки погратися. В НАТО створилася якась певна така, ну, не те, що апатія, а якась така, немає відчуття єдності, немає відчуття того, що Португалія і Греція так само потрібна Данії, як Данія потрібна їм. Чи там Норвегія і Болгарія, оде воно? Чому б воно повинно було поєднуватися? І ось британці почали гру. Ми ж пам'ятаємо, хто перший це сказав. Це сказав козак Чернігівського полку Борис Джонсон. Він же Борис Нечеса. І тут американці через тиждень трошки, значить, пройшло обговорення, а американці через тиждень це поновлюють. У мене враження, що це нагадування всім членам НАТО, всій великій Європі, що якщо ви будете ледачі, не зацікавлені у власній безпеці, якщо ви будете такі апатичні, якщо ви далі не будете нічого бачити далі своїх власних кордонів, то ви врешті залишитеся самі по собі. І ніхто до вас не прибіжить вас рятувати. І це буде ваша проблема. Ось люди, які хочуть сильної, міцної, єдиної конструкції, яка готова дати відсіч будь-якому агресору, от вони зараз між собою почали розмовляти. Давайте створимо в НАТО, чи поза НАТО, там, чи ще якось своєрідний оборонно-політичний блок. І цей політичний блок буде мати серйозні відносини, і він буде мати серйозні зобов'язання, а не так, як ви. Одні хочуть, а інші тягнуться, а треті там ще якось. Мені здається, що це гра. Чи вона злякає, так би мовити, ледачих, чи вона їх трошки розбудить, у всякому разі громадськість почне це обговорювати. Раз громадськість почне це обговорювати, політики змушені будуть на це реагувати. Ми пам'ятаємо вислів Макрона, що у НАТО значить, розпад розуму, чи мозку, чи ще якось. Вже Макрон про це не говорить. Але діє інколи так, чи говорить інколи так, що ніби десь Франція там вона на небі сама по собі. Тобто, повторюю, основними двигунами НАТО залишаються Британія, Сполучені Штати і частково північні країни, а зараз Польща, Румунія теж. Румунія дуже добре відчуває свою вразливість у зв'язку з намірами Російської Федерації дійти до Молдови, а отже до Дунаю, а отже до Румунії. Вона це добре відчуває. І тому мені здається, що ось цей вкид, оця ідея про якусь таку спеціальну конструкцію безпеки і взаємодії, вона може витверезити тих, хто занадто залежався на подушках. Це інколи треба робити. Ну, але фізично з цього навряд чи щось вийшло, занадто воно
штучне. Ну, я погоджуюся з вами, що треба от не так поводитися, як Шольц, який там боїться навіть там націоналізувати газпромовську компанію в Німеччині, а треба постійно давати меседжі світу, всьому світу і Росії в тому числі, що світ не стоїть на місці, що країни різні можуть домовлятися, об'єднуватися і допомагати Україні. Тобто в будь-який спосіб це все працює на нашу перемогу зрештою. Я дуже вам вдячний. Пан Андрій Веселовський був з нами, відомий український дипломат, аналітик, людина, яка просто так слова на вітер не кидає. І це добре. І я хочу подякувати моєму гостю, а вам, нашим глядачам, сказати, що ви дуже круті люди, ви допомагаєте щодня нам, підписуйтесь на Patreon каналу АТР, в інший спосіб допомагаєте. Це все йде на війну з всесвітнім злом, яким є так звана Російська Федерація. Завдяки в тому числі вам російський рейх обов'язково буде зруйновано. Дивіться АТР далі. До нових зустрічей.